Якщо ви не приділяєте своїй дитині достатньо уваги або навпаки завжди контролюєте її, будьте готові. Ваше чадо буде проводити більше часу із портативними друзями, аніж з реальними чи з вами. Клінічний психолог Дані Шандор наголошує, діти не винні у своїй залежності від гаджетів. Звісно, ми не будемо перекладати відповідальність на дітей. Вони не ті, хто достав гроші з кармана і заплатив за планшет. Рецепт лікування простий – побачити своїм батьківським оком, що цікаво дитині, та почати допомагати їй розвиватися у цьому напрямку. Дошкільнятам же показувати та розповідати, який цікавий навколишній світ. Чи своє «я» можна відкрити, почавши займатися спортом, співами, танцями. Головне – не боятися сказати «ні» гаджетам. Навіть якщо від дитини пролунають такі неприємні слова, як «я вас не люблю» та «ви мені більше не батьки». Їх роль – це забезпечувати безпечну середу для своїх дітей. Вони більше сконцентрировані на те, щоб обезпечити своїм дітям багату середу, без всяких границ і ограничений. І слово «нет» оно исчезає. Практически исчезло в диалоге между родителями и детьми. Но нет, тот, кто говорит «нет», это теперь ребенок. Ми запитали у дніпропетровців, чи дозволяють вони своїм дітлахам проводити час за комп'ютерними іграми та перед телевізором і скільки годин на день. Виявилося, процес цей контролюють, бо переймаються зором та загальним фізичним станом дітей. Однак, кажуть матусі, іноді телевізор – єдиний варіант захопити дитину на годину-дві, щоб приготувати попоїсти або навести лад у квартирі. До того ж, негативним прикладом іноді слугують старші брати та сестри. Мій внук – невозможне кількість часу, дуже багато, складно. Стараемся куда-то там на огород выйти его, отвлечь. Не хочет она как-то развлекаться по-другому. Все-таки к телевизору привыкла, старшая смотрит девочка у меня телевизор, она за ней повторяет. К компьютеру, опять же, к планшету лезет. Она уже умеет у меня работать с айпадом, умеет перелистывать, фотографировать. И я считаю, что это отчасти развивает ребенка тоже. Как-то контролируете по времени? Пытаетесь? Пытаюсь, потому что я беспокоюсь о зрении. Ну, я думаю, от родителей многое зависит. Если родители пускают на самотек, то, конечно, ребенок будет прикован к компьютеру. А как можно бороться с этим, вы знаете? Ну, самодисципліна, прежде всього. І наостанок цікавий факт. Засновник компанії Apple Стів Джобс не дозволяв своїм дітям користуватися продукцією, яку сам розробляв і випускав, каже Дані Шандор. Анастасія Фесюра, Сергій Толкач, новини 9 каналу.